Сьогодні в нас буде змагання по кросфіту. Спробуємо максимально вкластися і показати з вашої сторони класний результат. Ну, що я можу сказати? Хай перемагає найсильніший. У чемпіонаті з функціонального багатоборства взяли участь 5 команд, по 2 військових. Серед них – службовці прикордонної служби України, учасники антитерористичної операції та військові. 18-річний Максим розповідає, на подібних змаганнях бере участь не вперше. Каже, раніше займався боксом, а зараз тільки кросфітом. Я регулярно виступаю на подобних змаганнях, якби універсальному тренінгу. Займаюсь кросфітом я 3 роки. Достатньо для того, щоб виступати на соревновательному уровні. Найважче робити бюрпі, тому що мені легше якби рвати штангу піднімати мені легше, а на дихалку мені важче якісь там бюрпі, щось таке на серцево-судинні витривалість. Валерій Михайловський, тренер з кросфіта, розповів, змагання розділились на 3 етапи з правами на різні групи м'язів. У першому потрібно до 14 хвилин протягнути 2000 метрів на греблі, підняти 50 разів 40-кілограмову штангу та 30 разів підтягнутися. Перша вправа була більш функціонального характеру, тобто були вправи на грибному тренажері, підтягування, гімнастичні, робота з легкою штангою. Другий етап буде піднімати максимальну вагу в правій рівко, тобто показати ваш максимальний технічний і силовий показник, плюс функціональні будуть фронтальні бурпі через штангу. Тренер додає, у останньому фінальному етапі потрібно було пробігти 400 метрів на біговій доріжці на швидкість. Максим зі своєю командою прикордонників зайняли 2 місце в чемпіонаті «Ігри хоробрих». Перше місце вибороли військові антитерористичної операції. Керівник Центру допомоги учасників АТО Володимир Шурбковський каже, змагання організували громадські організації «Ветеранське братерство», «Рух ветеранів України», «Національний корпус» та обласна спілка учасників бойових дій. Задумка була включити всі силові структури, які на сьогодні є. Сьогодні ми бачимо тільки представників небагатьох команд. Це є 8-й пол спеціального призначення, прикордонники. На сьогодні це є Національна гвардія. Багато хто або не зміг по своїх причинах, або по причинах військової служби. Це перші наші такі змагання, пробні, можна так сказати. В подальшому спробуємо зробити якісь певні висновки, реалізувати більш краще, підготуватися більш краще. І я думаю, що це вже будуть не обласні, а можливо вже будуть запрошені команди з інших регіонів на більш такому всеукраїнському рівні. Володимир Шрубковський каже, захід приурочений до Дня захисника України. Анастасія Збродова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.